Наступний наш репортаж про українця, викладача акторської майстерності, який пройшов Майдан, побував на фронті і тепер як волонтер підтримує наших вояків. З Мирославом Гаєм зустрілася Альона Завора. Це той випадок, коли улюблена творча професія та сім'я не стали на заваді взяти до рук зброю і поїхати на схід України. Там Мирослав робив 2 місяці, потім ротація, далі знову на фронт, але вже як волонтер. Мирослав Гай займається здебільшого складською роботою. Розвозить гуманітарну допомогу, закуповує речі для наших захисників. Бо добре знає, чого бракує на передовій. Навіть свій фонд створив. Називається він «Мір і Ко». От стало все більше приходити людей, які хочуть допомогти. И вот в результате вы видите этот склад, где негде сидеть, стоять, потому что он завален шмотками, книгами, едой. Листи про допомогу як від бійців, так і від їхніх рідних Мирослав отримує регулярно. Переважно просять каски, бронежилети, теплу форму. Так з'явилися адресні посилки. Волонтер каже, все, що вони передають, фіксують на фото чи відео. У нас ні одна посилка не вернулась в Київ. Не завжди навіть Міністерство оборони знає, де хто стоїть, тому що є секретність велика. Ми знаємо завжди. Тому що ми їздимо по самим дальнім рубежам і знаходимо і в лісу. И где угодно, и в поле, и доставляем. Вот это я завез каски и теплые вещи в Дебальцево ребятам-связистам. За час бойових дій Мирослав та його команда у східний регіон доправили тонни допомоги. А ось це все зібрано буквально за останній тиждень. Щось люди приносили самі, щось волонтери привезли з Київщини. Практично в кожної з цих речей своя історія. Олександр Саус свій день народження, як настоящий патріот, просив дарити подарки не йому, а воїну. От, видите, на передову. Тобто йому несли там спальники, карімати, він все це привез сюди. Крім щотижневих поїздок на схід, Мирослав також вшиває БТРи кумулятивним захистом. Проект не з дешевих, тому таких бойових машин поки не багато. 7 БТРов мы обшили, это те, которые оплатили мы. Я плачу за металл, сейчас на данный момент, за 1 БТР на 24 тысячи гривен. Вот, это без работ. А ще Гай з другом знімають документальний фільм «Братерство АТО». Ось ці короткометражні ролики-мотиватори стануть частиною повноцінної стрічки. Бійці, біженці, комбати, волонтери, комбриги діляться своїми почуттями, думками, емоціями. Фільм буде через рік готов, а ми зараз ще зрозуміли, що ребята, та которых мы сняли, уже некоторые погибли, некоторые ранены. Ролики все, как по мне, патріотично настроєні, такі воодушевляючі. Альона Завора, Андрій Костюк, новини телеканал Інтер.